Гучне вбивство у відні свідка в справі про вбивство міни Акуєвої чеченця маміхана Анзора Умарова застрели в столиці Австрії. Повідомляє каптешня преса. Офіційно ж поки що ніхто нічого не коментує. Відомо, що Умарова вбили пострілом у голову. Затримано двох підозрюваних уродженців Чечні, які ще на початку 2000-х у Європі отримали статус біженців. Умаро-блогер часто критикував Рамзана Кадирова. Писав про причетність російських силовиків до вбивств чеченців на теренах ЄС і просив в Австрії політичного притулку. А українські прокурори завдяки його свідченням заочно оголосили підозру імовірному організатору вбивства Аміни Окуєвої. Вона воювала на Донбасі. Була громадською активісткою та дружиною чеченця Адама Осмаєва, теж учасника бойових дій на сході України. Три роки тому на подружжя скоїли замах Їхню машину обстріляли на залізничному переїзді поблизу Гливахи. В київській області Окуєва загинула, і чоловік Осмаєв вижив.